У Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень» лунають десятки дитячих голосів. До Дня захисту дітей для родин, де зростають четверо і більше дітей, влаштували свято. У Хмельницькому таких майже 200. У родині Полічковських 5 малюків, найстаршому 8, найменшому рік. Запорука щасливої родини для них – віра, взаємоповага і дисципліна. Любов, єдність. Я раніше думала, що як я буду другу любити дитину. Думала, як це так, любов поділиться. А тепер бачу, що любов примножується. Можливо, б хотів, щоб у моєї сестри була сестра, а то у нас 4, а то у нас 4 хлопчика і одна 5, сестра. 5 хлопчиків. 4. У сім'ї Сікорських 4 діточок. Найменшого тато не випускає з рук. Плюси багатодітний я вважаю в тому, що діти ростуть в колективі, вони вже якось адаптовані ще до того, що вони мають з кимось чимось ділитися, чи щось до співпраці адаптовані. А діти, коли вони по одному, по двоє, то вони часто виростають егоїстами. Перші музичні акорди і малеча завмирає, захоплено вдивляючись у казкове дійство на сцені. Актори театру «Ляльок» показують виставу «Сни про Венецію». Свято дитинства для хмельницьких родин організовують щороку. І вже традиційно управління праці та соцзахисту населення підготувало для кожної родини солодкі подарунки. У пакунках печиво й солодощі. З міського бюджету виділили 30 тисяч гривень. Ми сьогодні тішимося з того, що саме 200 сімей в нас є, виховують діток, тому ми щиро долучаємося до цього заходу, даруємо подарунки і тішимо дітей театралізованою виставою. Ми дуже хочемо, щоб наше місто розвивалося, щоб все більше дитячих голосів лунало і тут, в обласному театрі «Ляльок», і в нашому місті. Ми дуже багато для цього робимо, дуже любимо своїх дітей і дуже хочемо, щоб сім'ї тішилися і завжди відчували підтримку від міської влади, від міського голови. Нині у Хмельницькому проживає понад 1500 багатодітних родин. І з кожним роком їх стає все більше. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.